В Мукачеві триває будівництво пішохідного мосту через Латорицю. Нова переправа сполучає два мікрорайони міста – Черьомушки та Росвигово. Проєкт реалізують у рамках бюджету громадських ініціатив. Роботи тривають вже рік, але за цей час вдалося виконати лише 40% робіт. Наші журналісти неодноразово приїжджали на місце, але лише раз вдалося застати там робітників. Скажемо так, що вже зроблено 40% роботи, закуплений весь матеріал. В основном идут покрасочные работы, как видите, уже в основном все покрашено. Так как у нас на сегодняшний день очень аномальная спека, мы работаем не полный рабочий, мы работаем полный рабочий день, мы стараемся с 7 работать до 12, потом едем домой, отдыхаем, выходим в 4 вечера и работаем до 10, до 11 ночи. Пока светло, пока виден день. Як повідомляють будівельники, через аномальну спеку працювати повний робочий день не вдається. Наразі штат працюючих, які трудяться над зведенням переправи, складається з 6 чоловік. Бригада – це у нас маляри, сварщики, піскоструйщики. 6 чоловік в даний момент працює тільки тут, помимо у нас багато людей працює. Приїжджають, міняємося, зміни, тому що ми не з Мукачева. И нам надо менять смены, бывает. Люди приезжают, уезжают. У нас много. У нас бригада, компания. В компании много людей работает. Жителі міста над Латорицею з нетерпінням очікують відкриття мостової переправи. Але роботи тривають набагато більше часу, ніж обіцялося. Місцеві мають змогу спостерігати за процесом та дивуються, чому він затягнувся так надовго. Я дивлюся, роблять міст, але скільки роблять, як почали площадки ці робити. Майже рік. Тепер останній час більше красять його, а так довго стояло, не робили. На даний момент не бачу, взагалі будували в цьому році, будували вони щось там, щось робили. Останнім часом неділі дві я не бачу, останні дві неділі не бачу. Дуже довго, то вже цілий рік іде то будівництво моста, коли його воно закінчиться, мабуть, коли річка висохне. Тут все, хтось ходить, 2-3 чоловіка ходять, то красить, то перекрашують, то ще красить. То... Я сам інженер, але я таку роботу, організацію праці такої не розумію. Коли зведення мостової переправи завершиться, остаточно невідомо. Але, як повідомлялося раніше, роботи планують завершити до кінця листопада цього року.